Щодо можливості наступу і перспектив часових звільнення плацдарму на правому березі Дніпра на Херсонщині. Ну, дивіться, тут насправді не треба бути, я вважаю, генієм, щоб усвідомити можливості нашого військового потенціалу. Щоб сильно не заглиблюватись у якісь там зрадницькі настрої, можна чітко констатувати, що останні 8 років розвиток нашого як оборонного, так і наступального потенціалу, ну, м'яко кажучи, пригальмовувався. Тому зараз ми в першу чергу залежні від технологічної переваги над ворогом, над перевагою якості над кількістю. Тобто зараз ось цей принцип сил спеціальних операцій, він насправді є запорукою виживання усієї української армії. Перевага якості над кількістю. Тому що ми багато що можемо зробити, але цінність українських військових, цінність цивільних українців, звісно, в Україні набагато вища і за Конституцією, і з точки зору моралі і закону, ніж те, як відносяться до своїх військових у РФ. Тому, звісно, кожна дія, кожен крок, кожен ризик має бути дуже сильно прорахований, мають бути альтернативні сценарії розвитку. І ми залежимо, звісно, як і раніше, від певної технологічної переваги. Мова йде про зброю, мова йде про якісну розвідку, мова йде про планування подальших дій, відштовхуючись від цих позицій. А в цілому, ну, що там, заглиблюватись у складність щодо складок місцевості чи ландшафту, я думаю, немає сенсу. Перспективи є. І для звільнення і Херсона, і Донбаса, і Крима перспективи і передумови у нас є. Просто дійсно це мають бути помірковані поетапні кроки. І пане Сергію, я розумію, що зараз от ці ваші слова означають, що просто нам треба не перегрівати свої суспільні очікування, так? Що це не відбудеться дуже швидко, і просто це повільне просування, можливо, воно забезпечує збереження життів українських військових і забезпечує стійкіший і кращий результат. Про результат нам говорять і західні політики, які приїжджають до України. Під час вчорашнього візиту Джек Саліван пообіцяв повну допомогу США у звільненні Херсона. Зрозуміло, що коли йдеться про західну допомогу, йдеться в першу чергу про технологічну збройну допомогу. Чого, як ви гадаєте, ну, що потрібно першочергово зараз от там на півдні України для того, аби успішними були ці зусилля і звільнення Херсонщини і Херсона? Як раніше, як і цивільні зараз міста від цього потерпають, не вистачає, звісно, сил протиповітряної оборони. Так само досить ефективно допомагають у наступі далекобійні, високоточні артилерійські системи. Наближаючись до вже берегової лінії і працюючи біля води, ми добре розуміємо, що нам потрібні протикорабельні ракети, що нам потрібні комплекси берегової охорони. Були потрібні, зараз потрібні і будуть ще потрібні на майбутнє. Тому, якщо обмежитись цими трьома складовими, то тут, щоб знову ж таки не заглиблюватись у якісь ось складні матерії, закрите небо, прикритий тил і можливість наступати із співпрацею з артилерією, з авіацією і так далі, це і буде запорука дійсно успішного звільнення усіх наших земель. Говорячи про Херсон, якщо конкретно, звісно, спостерігати за новинами через телеграм-канали і радіти якимось перемогам – це легко. Не варто забувати, якою ціною кожен клаптик землі відвоюється, якою ціною дістається кожен населений пункт, який просто складається з кількох літер, а за його звільнення багато людей кладуть свої життя і здоров'я. Тому я радий, що незалежно від того, як зовні це виглядає, темп наступу, подальші плани, просто набагато більш щільне йде, більш дрібне іде планування та підготовка. Пане Сергію, от ви кажете, що, можливо, не варто заглиблюватися у такі
складні військові, тактичні технології, складні матерії, але нас міністр оборони України Сергій Резніков трішки підштовхує до них. Наприклад, ви вже натякали про місцевість особливо. От він сказав, що на Херсонщині аграрний край, багато меліоративних систем, що іноді не просто саме через це просуватись, іноді це створює такі особливі проблеми. Наскільки це здоланно? Ну, я не думаю, насправді, що страх траками подавити танків озиму пшеницю, залишить Україну без хліба, кавунів там та інших пород якихось. Резнікову, мабуть, більш відомо про якісь тонкі нюанси, але в цілому, ну, кожен український край має свою специфіку, свою місцевість, але ми вже маємо певний досвід вже війни і на сході, і на півдні, і на півночі нашої країни. Тому я не думаю, що це буде велика проблема. Якщо повернутись до попередніх питань, будуть враховані всі аспекти прикриття, наступу, розвідки, радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Ці всі складові разом допоможуть обрати, я думаю, оптимальний спосіб наступу та звільнення української землі. Пане Сергію, а що означають, можливо, кілька за цим стоїть причин, ось ці всі зусилля окупантів в евакуації, витісненні, виселенні мирного населення із територій, ну, принаймні на правому березі, а навіть і на лівому березі, оці були заяви про те, що треба на 15-20 кілометрів вглиб ще далі від Дніпра просунутися. Для чого це необхідно? Аби інформація не могла потрапляти, бояться партизанських якихось зусиль, дійсно, коли 80% уже жителів Херсона, як повідомляють, фактично залишили місто, то місто ризикує. Скажіть, будь ласка. Ну, дивіться, ми зараз спостерігаємо більш навіть важливий історичний аспект, ніж звільнення українських земель. Ми маємо, стоїмо на порозі певного історичного прецеденту, коли територія, яку Росія визнала по своїм терористичним законом своєю власною, буде звільнена і, з нашої точки зору, повернена під український контроль, а з точки зору РФ це буде перша в історії її існування втрата власних земель. І тому цей важливий момент натякає нам, що треба готуватись до дуже важких випробувань на шляху їх звільнення. І ось ці всі певні маневри, як спроба прикритись цивільними людьми, як держава-терорист робила всі свої роки існування, спроба зімітувати відступ та зімітувати якусь пастку для українських військ, це все, я думаю, теж деякі складові як інформаційних операцій, так і спроби, знову ж таки, отримати якусь перевагу стратегічну відповідно до там ландшафту, до землі, отрізавши людей від комунікації з зовнішнім світом. Але, ну, я вважаю, що українська армія вже достатньо досвідчена для того, щоб не потрапляти в ці котли, а створювати їх, і для того, щоб правильно аналізувати та робити висновки з того, що нам намагаються згодувати з точки зору інформації. Тому я думаю, все, що ви сказали про спробу приховати, обмежити, зімітувати, так, це все є, і це все не залишається поза увагою, я впевнений, військових експертів, які займаються стратегічним плануванням, а не тільки тактичним та якимись локальними операціями. Дякую вам не тільки за роз'яснення, пане Сергію, а ще й за такий заряд упевненості і оптимізму, яким переймаєшся точно. Спасибі, що дозволяєте так дивитися дійсно з перспективою і упевненістю у наше майбутнє. З нами на зв'язку перебував боєць ЗСУ, ветеран полку Азов Сергій Тамарін. Ну, а ми рухаємося далі, і це «Апостроф ТВ».